8 вересня 2024 року в Україні вшановують 80-ті роковини початку депортації українців з етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляща, Любачівщини та Західної Бойківщини в 1944-1951 роках. За час депортації примусово було переселено понад 700 тисяч українців-автохтонів. Із цієї нагоди у храмі Святого Василія Великого громадська організація «Лем Київ» організувала меморіальні заходи із вшанування жертв примусового виселення – етноциду. Заходи проводяться, щоб ми пам'ятали наше коріння, нашу історію, щоб ми ставали сильнішими, виносили правильні уроки з цих історій трагічних. Батьки мого чоловіка були депортовані з Західної Бойківщини. І батькові був рочок, коли його депортували. Депортували на Донеччину. Компактно 300 родин. І зараз, будучи у віці 71 рік, знову батько поневіряється по світах. І знову ті краяни із Донецької області змушені шукати нових домівок для себе. Розпочали меморіальні заходи з божественної літургії. Після богослужіння зачитали лист отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава з нагоди вшанування жертв депортації. У нас оцю Васильян тут є дуже важливий цей захід, оскільки, як сьогодні Блаженніший у своєму листі дуже добре зазначив, що це є такий своєрідний передзвін минулого і сучасного. І зараз ми також переживаємо такі схожі події, де відбувається і геноцид, і така своєрідна також депортація вже нашого народу, наших дітей. І цей біль, і ця рана, вона є важлива. І це переживати, це своєрідно молитися, щоб більше такого ніколи не було. Також для присутніх організували виставку лемківського одягу та елементів побуту, а ще концерт. Співали лемківських пісень, декламували вірші та пізнавали лемківський діалект. Ця історія, вона є у нас в душі, в крові, і вона нам до сьогодні відлунює болем. Щодо мого строю, то я сьогодні вдягла горсет моєї прабабусі. Це дуже щемно, тому що таким чином ми якби приєднуємося до свого роду. Під час заходу була нагода підтримати українського захисника нащадка лемків, який сьогодні на передовій.